Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Понад 1000 заяв на виплату пільг готівкою написали тернополяни за січень. Звертатися за виплатою пільг тепер можна впродовж року. Раніше тільки в жовтні й травні. 20 жителів села Мишковичі написали звернення до голови облдержадміністрації, щоб до їхнього села відремонтували дорогу. Колишній політв'язень Кремля Володимир Балух провів патріотичний урок в Тернопільській гімназії імені Франка. Також відвідав Тернопільську школу мистецтв і Збаразький військовий коледж. Тисячу 100 заяв за січень написали тернополяни на виплату пільг готівкою. Про це повідомила заступниця начальника відділу персоніфікованого обліку міського управління соцполітики Марія Божик. За її словами, написати заяву на виплату пільг на житлово-комунальні послуги грошима тепер можна в будь-який час. Це рішення уряду. Раніше, щоб отримувати виплати грошима, подавати заяву можна було двічі на рік. До 15 жовтня на опалювальний період та до 15 травня на неопалювальний період. Більше про те, як перейти на монетизацію пільг та що для цього потрібно, Богдана Сарабун розповість. Тернополянин Іван Гузик має 75% пільг на житлово-комунальні послуги як учасник бойових дій. Сьогодні чоловік прийшов до управління соцполітики, щоб написати заяву на отримання пільг готівкою. Готівкової форми хочу отримати, тому що пільги проходять 24-25 числа, а по 25 треба вже затрагуватися з комунальними послугами. Пеня нараховується, а зачем мені лише пеня? Пільга за лютий буде переведена на цей рахунок в березні. Добре, дякую. Заступниця начальника відділу персоніфікованого обліку міського управління соцполітики Марія Божик розповідає про зміни в порядку надання пільг та як отримати пільги готівкою. З 1 січня 2020 року внесено зміну в постанову, відповідно до якої пільговики мають можливість перейти на готівкову форму виплати пільги. Для цього необхідно взяти реквізити поточного рахунку з банку, принести до нас на Лисенка 8 і написати заяву на отримання готівки. Зараз вже зняли обмеження в часовому просторі, будь-який пільговик може звернутися написати заяву на готівку. Ми надаємо пільги на житлово-комунальні послуги. Відповідно, пільговики до нас звертаються з заявою, приносять відповідні документи чи поновлюють документи і мають право отримати свої пільги або грошові, або безготівкові формі за їх вибором. Ми рахуємо пільги по нормі згідно чинного законодавства, і кожна категорія пільговика має свій процент пільги. Наприклад, діти війни 25%, учасники війни 50%, особи з інвалідністю внаслідок війни 100%. Тобто залежить від категорії пільговика і права, яке він має на пільги. Також Марія Божик показала, як виглядає заява на отримання пільг готівкою. Тернополянин Володимир, який не назвав свого прізвища, каже, заяву на отримання пільг готівкою написав, але грошей ще не отримав. Десь два тижні тому. Дав реквізити, дав все і... Немає. Як пояснила Марія Божик, якщо люди написали заяву в січні, то гроші отримують в лютому. Якщо заява написана після 27 січня або ж в лютому, пільги готівкою нарахують у березні. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Марія Божик каже, в Тернополі є близько 8 тисяч пільговиків. За словами начальника обласного управління соцполітики Вадима Боярського, на Тернопільщині отримують пільги готівкою 3074 домогосподарства. Це ті люди, які подали заяви з жовтня 2019 року по січень цього року. Загалом в області пільги мають більше 43 тисяч домогосподарств. Сума виплат пільг готівкою за січень на Тернопільщині – 34 мільйони гривень. Обласна прокуратура перевіряє документи, вилучені під час обшуку в облдержадміністрації. Про це повідомив під час брифінгу прокурор області Петро Бойко. За його словами, справа на стадії досудового розслідування. Саме це провадження, в ньому було активізовано стан досудового розслідування з метою зібрання доказів. На даний час в ході цих обшуків отримано ряд документів, з урахуванням яких призначені експертизи. І в подальшому, за результатами проведення експертного дослідження безпосередньо об'єкт, відповідно буде надана оцінка діям певних посадовців стосовно використання бюджетних коштів, тобто субвенційних коштів, які залучалися до проведення певних ремонтів.
Нагадаю, прокуратура та управління стратегічних розслідувань Нацполіції 21 січня обшукали обласні управління капітального будівництва та охорони здоров'я. Заступник начальника управління капітального будівництва, де відбувся обшук, Віктор Соколовський, тоді розповів, як це було. Ми рано зібралися на нараду, і якраз в той період прийшли люди, сказали сидіти по кабінетах, нікуди не виходити. Десь з початку 10-ї, 9 нарада почалася. У області будувалися амбулаторії. Хто був причетний, там проводяться обшуки. Також Петро Бойко розповів, що прокурори досліджують документи, які вилучили під час обшуків у Тернопільській міській раді. Каже, міська рада 4 рази оскаржувала арешт будівлі колишньої залізничної лікарні. Про проведення обшуків в міськраді повідомила речниця обласної прокуратури Леся Горецька 14 січня. За її словами, колишня лікарня залізничників у комунальній власності. Міська рада незаконно хотіла продати її орендарю без проведення конкурсу. Орендар подав документи, що реконструював будівлю на понад 4 мільйони гривень. Слідчі встановили, що будівлю не ремонтували. Тоді слідчий суддя наклав на неї арешт. Зараз проводять арешт майна та речей, вилучених під час обшуків підозрюваних у наркоторгівлі. Їх затримали в Тернополі 23 січня. Це кадри із затримання. Під заставу жоден з підозрюваних не вийшов. Про це повідомив начальник відділу розслідування особливо тяжких злочинів Юрій Барабан. За його словами, якщо підозрювані внесуть заставу, то зобов'язані здати закордонний паспорт, з'явитися на вимогу слідчого, носити електронний браслет. Нагадаю, сімом із ним обрали запобіжний захід – тримання під вартою, двом – домашній арешт. Суд визначив суму застави від 400 тисяч до 1 мільйона 51 тисячі гривень. Понад мільйон гривень застави для організатора. Усім підозрюваним інкримінують по 2 статті Кримінального кодексу України. Це 307 частина 2 та 309 частина 2. Це незаконне виготовлення, придбання, зберігання чи збут наркотичних засобів. За це передбачено ув'язнення від 6 до 10 років і конфіскація майна. Організатор бізнесу, окрім цих статей, відповідатиме ще й згідно частини 2 статті 345. Погроза або насильство щодо правоохоронця, розповів Юрій Барабан. Ця стаття передбачає 5 років ув'язнення. Двадцять жителів села Мишковичі Тернопільського району прийшли на громадські збори. Про це повідомив житель цього села Богдан Лазута. За його словами, люди протягом 4 років просять відремонтувати ділянку дороги, яка з'єднує їхнє село з Прошовою та Скоморохами. Сьогодні написали звернення до керівництва області. Дорога Мишковичі-Скоморохи була на балансі обласної служби автомобільних доріг, розповіла речниця цієї служби Юлія Лебедюк. За її словами, з 1 січня 2018 року дороги місцевого значення змінили балансоутримувача. Зараз це облдержадміністрація. Жителі села Мишковичі збираються на вулиці Богдана Хмельницького. Вона знаходиться на ділянці дороги Мишковичі-Скоморохи. Іван Вівчар розповідає, чому тут зібрались люди. Півтора кілометра такої проблемної дороги, дуже проблемної, що неможливо ні прийти, ні приїхати. Зараз якраз такий період, саме більше вода, калюжі немає, діти немає куди ні до школи прийти, який похорон, ще що-небудь. Я тут кажу, нема куди останню дорогу відправити людину. Тут належить ще до, примикає 5 вулиць. Зверталися в районну адміністрацію, обласну адміністрацію, писали листи, збирали підписи по селі. Так проїжджає автомобіль Івана, який відмовився називати своє прізвище. Бачите, яма на ямі, то як може бути зручно? Коли скорше можна пішки йти, ніж їхати машиною. Стефан Качуровський щодня їздить цією дорогою. За його словами, цю ділянку не ремонтували більше 20 років. Я тут народився, відколи та дорога, і я їжджу на неї. Таких дорог може не ламатися, ще й час ломиться. За словами жительки села Тетяни Гонтарук, ця ділянка дороги у Мишковичах найбільш зруйнована. То, певно, на наше село, певно, сама гірша вулиця, а мала би бути найкраща. Треба, щоб нам допомагали. Так має бути, я так вважаю, якщо то вулиця такого значення, що вона виїжджає там на ту центральну дорогу. Депутат сільської ради села Мишковичі розповідає, куди зверталися, щоб відремонтували дорогу. Це дорога, яка належить до обласної державної адміністрації. Минулого року ми всі позбиралися, бо є люди присутні тут. І, поїхали в Тернопіль, нам сказали, що
вони не мають стільки грошей. Це сільська рада мешковичів. Її секретарка Уляна Гладка повідомила, що голова сільради Оксана Фарина у дводенній відпустці. Ситуацію із ремонтом дороги прокоментувала так. Дорога є в міжнародному значенні. То не є наша сільська дорога. То є Скоморохи, Прошова, Тернопіль. Ми листи пишемо до них, ми минулого року писали до них лист. Якщо ми, наскільки знаємо, там коштів ніхто не виділяє. Інспектор обласного управління капітального будівництва Ярослав Свистун показує ділянку дороги в Мешковичах. Каже, у перелік об'єктів, які планують відремонтувати у 2020 році, внесли 1 кілометр цієї дороги. Ця дорога С-201-505 Мешковичі-Скоморохи на тім участку 9 кілометрів 764 метри є заплановано ремонт 1 кілометра дороги. Він внесений в план. Десь в понеділок, вівторок цей план буде представлений в Києві у Укравтодор на затвердження. Якщо він буде затверджений, тоді буде оголошений тендер на розробку проєктно-кошторисної документації. І за результатами вже цієї проєктно-кошторисної документації буде оголошений тендер на виконавця, на підрядника для виконання ремонту ділянки кілометра дороги на цій дорозі. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. З лютого тарифи на воду зростуть на 30%. Про це повідомив начальник відділу комунального підприємства «Тернопільводоканал» Володимир Водовіз. За його словами, куб води коштуватиме 27 гривень 34 копійки. В Тернополі близько 100 тисяч споживачів наших послуг. Дані тарифи – це тарифи, які розраховані на 2020 рік, тобто там включена сьогоднішня вартість електроенергії, податки і збори, які будуть діяти в 2020 році, заробітна плата, яка передбачена державним бюджетом на 2020 рік. Крім того, на відміну від минулого року, коли Національна комісія в декілька етапів доводила тарифи до економічно обґрунтованого рівня, цього року планується, що ці тарифи, які зараз вступлять в дію, вони будуть повністю покривати витрати підприємства і протягом року змінюватися не будуть. За словами Володимира Водовоза, найвищий тариф на воду в Кропивницькому. Там за куб платять 30 гривень 68 копійок. На другому місці Ужгород, на третьому – Краматорськ. Потім Донецьк і Полтава. Тернопіль на 11-му місці. Куб води коштує 20 гривень. Найнижчий в Україні тариф на воду у Луцьку. Там за куб води платять 15 гривень і 4 копійки. Потім Львів і Сєвєродонецьк. Сьогодні в області завершилась 10-денна інформаційна кампанія, під час якої закликали роботодавців офіційно працевлаштовувати людей. За цей час проконсультували майже 5 тисяч роботодавців. Про це повідомила головна інспекторка обласного управління Держпраці Оксана Григорчук. Під час цієї кампанії інспектори праці розповідали роботодавцям та найманим працівникам, як правильно оформити трудові відносини і які штрафи за порушення трудового законодавства. Як це відбувалося, бачила наша кореспондентка Любов Гадомська. Це один із закладів громадського харчування на вулиці Живова в Тернополі. Інформаційні матеріали від інспектора Оксани Григорчук отримує адміністратор Володимир Гуменюк. Сюди на роботу він прийшов 5 років тому. Донесіть, будь ласка, роботодавцю про те, що треба дотриматися і укладати трудові договори своїм найманим працівникам. Я офіційно оформлений. Я надіюся, що на старості в мене буде пенсія і не мати проблеми з законом. Офіційно працевлаштована і продавчиня Світлана Дзюрдзьо. Я влаштовувалася сюди офіційно для того, щоб не мати проблем з законом, для того, щоб отримувати майбутньому якусь пенсію, щоб я мала якийсь соціальний захист на старість. Оксана Григорчук консультує адміністратора Вікторію Вдовиченко. Треба оформляти трудові відносини з найманими працівниками офіційно. Поки ви маєте прийти стати за стійку чи взяти товар оцей любий, з вами повинні вкласти трудовий договір, оформити наказом і подати повідомлення в податкову. От тоді ви вже можете легально, тобто ви тоді легальний працівник. Оксана Григорчук розповідає, що чекає роботодавців, які беруть на роботу нелегально. Всю відповідальність несе роботодавець. Він несе відповідальність у вигляді накладання штрафної санкції на нього, а також він несе і адміністративну відповідальність. Штрафна санкція досить суттєва і досить велика. Це 30 мінімальних заробітних плат. На сьогодні мінімальна заробітна плата складає 4720. Це десь приблизно 141 тисяча. До початку роботи з працівником повинен бути укладений трудовий договір, оформлений наказом, повинно подаватися повідомлення податково про прийняття працівника на роботу. Наголошую, до початку роботи. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.
За 2019 рік інспектори праці перевірили 487 підприємців Тернопільщини. У 17 виявили нелегальних працівників. Також винесли 143 постанови про штрафи на 6 мільйонів 700 тисяч гривень. За результатами минулорічної інформаційної кампанії з найманими працівниками уклали понад 5,5 тисяч трудових угод. У школах Чортківського району сьогодні продовжили карантин до 4 лютого. Зараз там закриті всі навчальні заклади. Про це повідомила заступниця начальниці обласного управління освіти і науки Ганна Зварич. Також, за її словами, сьогодні призупинили навчання в Іванківській школі Лановецького району та в одному класі Тернопільської початкової школи з поглибленим вивченням іноземних мов. Загалом в області навчання призупинили в 29 освітніх закладах. За словами обласного епідеміолога Марії Павєлєвої, зараз на грип і ГРВІ хворіють понад 2800 учнів Тернопільщини зі 110 тисяч. Загалом захворіли майже 7,5 тисяч жителів області. Колишній політв'язень Кремля Володимир Балух приїхав на Тернопільщину зустрітися з молоддю. Сьогодні він спілкувався з учнями Тернопільської школи мистецтв, після цього провів патріотичний урок в українській гімназії імені Франка. Захід відбувся в актовій залі. Участь у ньому, за словами директора Анатолія Крижанівського, взяли 150 учнів 9-11 класів. Як це було, дивіться далі в сюжеті. В актовій залі гімназії Володимира Балуха зустрічають оплесками. Урок проводять у формі діалогу. Учні і вчителі ставлять запитання, Володимир Балух відповідає. Я хочу вас запитати, як ставитися до розведення зараз медичних військ наших? На жаль, чи на щастя, я не бачив цього моменту. Я тоді був ще в тюрмі, коли просто розвели всю Україну, я так розумію. Тепер вже я це остаточно розумію, що розвели всю Україну за допомогою того самого телебачення, застосування тих самих кирпійських технологій. Під час уроку Володимир Балух пригадав історію про те, як борщівські майстрині вишили і передали йому вишиванку. Це було у червні 2019-го, ось так вона виглядала. Володимир Балух каже, такий вчинок надихнув його написати вірш. В них доля України, вишивана з тих, хто всупереч родині, ні в поточних, карбують хрестиком на полотні з ниток простих, свій генний код із впертістю і завзятістю в комах, ще є незламним і непереборним в віках. Браво. По завершенню патріотичного уроку Володимиру Балуху аплодували стоячи. Дуже цікаво знати, що робиться не на Західній Україні, від людини, яка там була, і від людини, яка жила там, яка бореться з агресорами. В силу того, що більшість школярів не цікавляться самими в'язнями, їм більше важливі актуальні новини. Тобто, наприклад, недавно це було розведення військ. Вони не знають про те, які умови у тих політв'язнів. Це допомагає формувати правильну соціальну орієнтацію підростаючого покоління. Володимир Балух розповів, Тернопіль – четверте місто, в яке він приїхав, щоб поспілкуватися із молоддю. Мені просто телефонували мої земляки, які виїхали з Криму і тут працюють у школах в київських. І просто бачачи, що відбувається у вихованні дітей, є необхідність в живому спілкуванні. От вперше це вони почали мене запрошувати на зустріч. Це завжди для мене дуже важко, бо це дуже зворушливо. З Україною все буде гаразд. Доки в нас є такі і вчителі, і такі учні, то в Україні є майбутнє. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сьогодні Володимир Балух також поїхав до Збаража. Там зустрівся зі студентами Збаразького військового коледжу. Ось кадри, як це було.
Зазначу, Володимиру Балуху 48 років, він родом із Криму. У грудні 2013-го під час Революції Гідності вивісив український прапор над своїм будинком. Після так званого референдуму і початку процесу видачі російських паспортів в Криму залишився громадянином України і розмістив на своєму будинку таблицю «Вулиця Героїв Небесної Сотні». В грудні 2016 року чоловіка затримали за сфабрикованим звинуваченням у незаконному зберіганні боєприпасів. У серпні 2017-го російська окупаційна влада його засудила до понад 3 років позбавлення волі. А в липні 2018-го засудили ще на 5 років через нібито побиття начальника ізолятора тимчасового тримання в селищі Роздольне в Криму. І 7 вересня 2019 року відбувся обмін полонених. Тоді з російського полону повернулися 35 українців, серед них і Володимир Балух. Це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам вдалого завершення вечора. Аби переглянути більше матеріалів, заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. На все добре!